Фармадол – таблетки від головного болю. Унікальність в його простоті. В цих роботах його життя. Я хочу зіскочити з тої літви. Це прямо його слова. З цього випадкового фото, яке зробив киянин Валентин і надіслав в чат свого будинку, розпочалася його історія. Історія двірника, який ризикнув і організував вернісаж своїх картин «Просто неба» біля сміттєвих баків. Цей двірник Леонід Бурковський – корінний киянин з родини заможної інтелігенції. Дуже велику роль бабка його зіграла. Так склалося, що батько помер, потім маленький його брат в 9 років помер, а його мама була, в принципі, домогосподарка. У бабки не було своїх дітей. І вона взяла під крило цю родину, фактично, це її рідний племінник був, підтримувала. Оту, напевно, оту широту, європейськість якусь. І такі риси людські, знаєте, не вип'ячуватись, нічого. Це воно було закладено з доброї, знаєте, давньої інтелігенції, що ти маєш так іти по життю, і ніяк інакше. Вона йому наврочила, що, ну, знаєте, він якось вважав себе дійсно трошки людиною пригніченою, пригнобленою, тому що немає повноцінної його сім'ї. Сказала, нічого, в тебе ще все буде добре, але це буде під кінець твого життя. Ти досягнеш всього, що ти хочеш, але перед відходом. Ми познайомились десь на початку 80-х років і побралися у 84-му році. У мене було багато всяких шанувальників. Знаєте, що, напевно, якась дивна порядність, така от в людині. Я відчула в ньому якості чоловічі, і мені дійсно схотілося від нього мати дитину. Але, знаєте, вжитися якось ми не змогли. Син народився, це моя єдина дитина. Його також єдиний син, і фактично ми були його єдиною родиною. Він всередині, сказати, м'яка людина був. Бізнес цих речей, напевно, не допускає, тому його обманювали, тому він все втрачав. Насадив плантації, гектари смородини. Збирав, доглядав, поливав, коротше, нічого не вийшло. І врешті нам кажуть, так, якщо ви його не заплатите за нього борг, ми його вам привеземо у багажники. Мій чоловік каже, слушай, це ж багажники, це ж його вбив. Працював в Інституті Патона, на пошті. Трошки лишилось грошей від мами, від бабусі. А коли вже все вийшло, то він вже влаштувався оце двірником. Льонічка каже, привіт, і він теж. Каву будеш пити? Я кажу, буду. То я його гостю, то він мене гостить, і посидимо на лавочці, чи он тут на лавочці, та й розходимося. Він квіти дуже любив садити. І поливав, носив, аж від жаку воду носив, навіть людей не брав. Леня был тот человек, с которым можно было поговорить обо всем, можно было поспорить, особенно про «Динамо», про киевское «Динамо». Леня тут раздавал всем. Он больше любил цветы, животных и детей, вот так вот. А к людям относился очень так скептически. Ну, он же художник. Він і на роботі малював, в нього була хвилинка, він сідав там в парку, малював. Каже, ти знаєш, мене все життя тягло малювати, і я б хотів почати щось малювати, але соромлюся. Люди будуть підходити, я кажу, малюй. От і ми сидимо на пляжі, перед нами київські ці пагорби, зелені, гарні. Я кажу, ти малюй, а я стану ззаді, ніхто не підійде. Батько в нього малював трошки. Хист і бажання від батька. Малював і накопичував. Ну, оце ж стоси. Вдивляючись в це, вони якісь мені здавались такі живі. У нього була виставка, ну, якісь галереї були в центрі міста. Він намагався це якось просувати. Але на той час воно якось, ну, не пішло, тому що приходиш в галерею якусь, ну, хто ти такий? Хто ти такий, щоб ти в моїй галереї малював? І він каже, єдиний мій справжній шанувальник – це Маруся, моя онука. Почалося дійсно Бенксі, який приїхав і Бородянку малював. Він почув, що Бенксі, він спочатку, каже, взагалі був невідома людина. І він сказав, що да, ти знаєш, от треба це якось виставити. І де виставити? У своєму дворику. І порадувати, і себе показати. Він же ж вважав, напевно, що він досягнув уже чогось. Каже, перший етап я подолав, тобто якоїсь слави я сягнув. Він дуже пишався, каже, уявляєш, мені запропонували одразу такий музей. А ти знаєш, хто такий Кавалєрідзе? А ти знаєш, і мене туди запросили. От, приходь, каже. Це якраз саме був телефонний дзвінок. Ми домовилися про зустріч на наступний день. І він прийшов зранку, одразу після роботи, приніс такий кульок за своїми роботами. Я вже його змусила підписувати роботи, тому що він категорично не хотів. Для нього це було як просто ми бачимо роботи, і ми повинні самі розуміти, що ми бачимо, що для нас важливо. У нього були і кисточки, але він малював зазвичай таким ножиком і просто така палиця. Він дуже хвилювався, і це нормально для нього. І він мені казав, ти кажи щось. Я говорю, я не буду казати, тобто це ваша виставка, ви кажете. На відкритті було більше 200 людей. По очам було видно, що він такий просто отак все дивиться, такий, ні, я не вірю, я не вірю. Я назвала просто її Леонід Бурковський. Людина працювала протягом 20 років над своїми роботами. Це художник. Це не двірник, це художник. Мріяв зробити собі маленьке кафе, де можна було експонувати його картини. Він би грав і створити щось таке мікро-всесвіт такий свій. Штани купила такі гарні, джинси. Він каже, я їх носити зараз не буду. Це як я поїду до Бенксі, я їх одягну. Я прийшла в неділю, він слабенько так говорив. Він вже не міг встати. Каже, з чого взявся цей цироз, з чого він взявся? Ще в мене стільки ззаду, мені так ще треба жити. Він навіть в лікарні мені просив, принеси мені, будь ласка, папір. Ти, каже, подивись, який краєвид з вікна.